Річицьке джерело тепер вже облаштоване. І попри те, що тут тисячі комарів, і вони всі злючі, криничка дуже позитивна, а вода дуже смачна, чиста і прозора. Тому володимирчани, ті, хто має неякісну воду, приїжджайте, беріть цю водичку, це близенько. А ми розкажемо та й покажемо локацію. Водичку ми виллємо, щоб вона не застоювалася в відрі. А відро повісимо так, як і треба. Все облаштовано гарно і чисто. Сподіваємося, вандали сюди не доберуться. Совість їм не дозволить.